Про Крим говоримо далі, і, зокрема, про ці такі безпілотники в різних точках Криму. І Кримський міст, і, власне, Севастополь не вперше вже виходить, судячи з інформації. Тактика таких ударів, якщо вони, ну, принаймні, Росія здатна збивати безпілотники, це більше на ефект присутності та емоцію, чи якийсь допоміжний елемент для реальної деокупації півострова? По-перше, я бачу це прощупування оборони Російської Федерації. Ось ці такі маленькі пташки, вони дозволяють засвідчувати всю протиповітряну оборону супротивника там в певному регіоні. І коли вони пролітають, вони там активізуються, починають відслідковувати. В свою чергу, там наші або там наших західних друзів обладнання, воно допомагає ідентифікувати, де саме знаходяться певні протиракетні та ці протиповітряні об'єкти, які саме ці об'єкти, як вони функціонують, що перше включається, що інше, що друге, що третє. І таким чином можна зробити собі мапу системи оборони протиповітряної Російської Федерації на півострові Крим. А, до речі, якщо оцінити цю систему, вона після того, як ми часто бачили у зведеннях, що то С-300 знищили, то ще стількись, то ще щось, то спеціальну цю станцію радіолокаційну, наскільки Росія, власне, має тепер потужну ППО на південному напрямку? Чи вдалося ці такі лисі зони, скажімо, заповнити? Ну, у них є звідки тягнути. Вони тягнуть свою техніку з цього, з Улан-Удэ. З віддалених регіонів, це близько 6 тисяч кілометрів, і там на сході Російської Федерації є багато територій, де розміщена різна там техніка, і вони звідти тягнуть. Тобто в них є чим замінювати вибувші засоби, але ж дуже питання концептуальне стає, окей, там можна замінити там знищено С-300, С-400, таке питання, а на що замінювати, якщо воно все одно не працює? Ну, звичайно, вони тягнуть, ставлять, але питання для них зовсім не вирішено. Тобто наявність нових цих систем, воно не вирішує взагалі питання. Тобто ці системи або обходяться, або знищуються. Ну, взагалі, я не знаю, що краще для них, що їх систему обійшли, або що знищили. Ну, і до речі, от, власне, коли казати про ці системи, ви, якщо деталізувати, ви говорите більше про які саме? С-300 і так званий С-400, чи про інші установки російські? Ну, там, дивіться, там стоять комбіновані системи, там С-300, 400, ці панцирі, але, ну, ми ж бачимо, що так, вони працюють, ми бачили по цьому, по пабліках російських, там безліч відео, де там в небі такий салют, Діснейленд повністю, але потім, хоп, приліт в їх штаб. Там навіть були повідомлення, що стрілецькою зброєю намагалися знищити там якийсь там безпілотник, тобто дійшли до того, що і такими комплексами, і такими, а потім ще з Калашникова дострілювали, і все одне приліт. Угу. Ну і, зрештою, покращити на даному етапі Росії є можливості свої спроможності ППО, чи поки що, маючи нову зброю, нам треба її швидко використовувати, поки Росія, ну, скажімо, не придумала, як обходити? Чи час їм на руку все одно не зіграє? Ні, я думаю, що в них є можливості, звичайно, в них є підприємства, які працюють в цьому напрямку, тобто є можливість там якось зробити апгрейд, поновити там, не знаю, там софт або там інше якесь програмне забезпечення, або просто там залізо, і тобто є можливість у них там ліквідувати ці прогалини. Тому я впевнений, що наші військові, вони користуються тим вікном можливостей для того, щоб завдати максимальної шкоди як самим цим системам, оскільки в них не безлімітні ці системи, там є певні обмеження по кількості, є певні регіони, звідки вони просто не можуть їх забрати в Україну. Ось, і треба цим користуватися. Я впевнений, що є такі плани, що робити далі. Ну, от, власне, згадаємо про цю ПВО, що в такому контексті. Пародія вже всім відома на жіночку, яка не хоче виїжджати з Криму, яку створив український комік. Там обіграно, що нам казали, що у нас є ПВО, а у нас є ПВВО із відповідним жестом. Оцей емоційний ефект і на простих росіян, які приїхали після 2014 року і так чи інакше вжилися в Криму, та і на військовиків, на кадрових, як оцінює? Та що бачите? Ну, власне, крім відомих, уже черг на Кримському мосту.
Так, дивіться, у Путіна зі своїм суспільством, ну наскільки це можливо, звичайно, була така негласна домовленість, коли він прийшов тільки до влади, що він забезпечить там мир в Росії, що там більше не буде терактів, війни. І тобто вони так таким чином рухалися. Він казав, що буде там все сортири мочити. Там чеченську кампанію вони дуже агресивно так провели, все там всіх терористів, які ну вони називали, ліквідували, все там от когось там в лісі знищили, когось ще знищили десь. Все, тобто така домовленість була. А тут ну люди ж там жили, вони вважали, що все ну на території Росії нічого не відбудеться. Путін тут все гарантує. У нас там друга армія світу, танки, армата тягаємо по Червоній площі, мимо мавзолея, то і Ленін в мавзолеї трясеться від грохоту потужності Російської Федерації. А тут виходить так, що ну, не спрацювало. Раз не спрацювало. Ну, можна, щоб це списати на там, ну, якась випадковість була. 2, 3, 4 там, в Білорусі. Певні, давайте так зразу скажемо, ці інциденти. Україна не підтверджувала свою участь у цих інцидентах, а Росія також не звинувачувала. Це важливо просто мати на увазі. І зараз росіяни, я бачу, там постійно там з'являються мене стрічці, що там ці черги, вони в Криму. Тобто вони відвикли, росіяни, що можуть бути якісь там підриви більше, ніж просто салют там на там, День Незалежності у них або на 9 травня. Це щось інше. І не просто там підриви, а щось зривається, горить, знищується. Постійні якісь прильоти, то безпілотників, то невідомо диверсантів або якихось там ракет невідомих. Їх це просто бентежить, ну, що там, це так цивільно сказати, бентежить. І єдине, що вони можуть зробити зараз, там, переважно в Криму, це зібрати свої манатки і в напрямку своєї Російської Федерації здриснути. І там же, як таргани, розказувати своїм друзям, кумам про те, що вони бачили, що бачили не один раз. Так, можна було повірити, що там, як казала Симонян, то був підрив боєкомплекту, там, ну не турбуйтеся, йдіть там далі там, парті ножки там, в Чорному морі. Хоп, іще раз. І вже вони не довіряють офіційним пропагандонам, вони розуміють, що так, вони там кажуть по телеку, але то, що по телеку, і те, що в реалі, це дві різні історії.